7 місяців минуло, як Росія завдала ракетний удар по багатоповерхівці Дніпра. Внаслідок цього терористичного акту загинуло 46 людей. Серед жертв – бабуся та батько пана Володимира. Автівка моєго батька знаходилась от конкретно тут, друга з проїзду. От, вона теж пошкоджена була, ну, то есть було понятно, що він вдома. Тобто не треба було для цього там якісь віддільні как бы, докази, скажімо так. Було понятно, що вони десь там, но над ними лежало ще 6 поверхів. Помешкання, де жили рідні чоловіка, на 3-му поверсі. Після влучання ракети у двокімнатній квартирі вціліла лише кухня і то тільки стіни. Відновити документи Володимирові допомогли профільні інстанції. На все пішло не більше місяця, розповідає чоловік. Отримавши оригінали на руки, він подав заяву до міськради на отримання матеріальної допомоги постраждалим за зруйноване майно внаслідок ворожого обстрілу. Я подав всі бумаги, що були в мене, тобто там паспорта, ну там копії, опять же, то, що в мене було. І по цим документам встановлювалися документи. Треба відмітити, що безкоштовно. Тобто, навіть справка з БТІ, та, яка коштує гроші, как бы, ну, з мене нічого не брали. Наслідственні свої как бы, вопроси подавав виписку з БТІ, ну, яка квартира, де, скільки квадратних метрів і так далі, і так далі. Тобто і право власності. Дніпро – одне з перших міст, яке надає фінансову підтримку постраждалим від ракетних обстрілів. Максимальна сума – 1 мільйон гривень. У департаменті соцзахисту пояснюють, на цю суму дніпряни можуть відновити зруйноване житло, квартиру чи приватний будинок. До прикладу, відремонтувати підлогу, стіни чи стелю або ж придбати нову нерухомість. У нас місто відновлювало вікна і вхідні двері за рахунок міста. Якщо людині щось ще зруйновано в квартирі, наприклад, постраждала підлога, постраждала стеля, міжкімнатні двері, ще якісь такі значні ушкодження, то людина приносить нам смети, чеки, комісійно засідаємо. У нас в комісії є представник департаменту капітального будівництва, яка аналізує всі ці смети і визначаємо суму матеріальної допомоги. Як я вже зазначила, максимальна сума – це 1 мільйон гривень. Відповідна програма запрацювала ще торік у жовтні. На сьогодні за неї вже виплачено дніпрянам більше 100 мільйонів гривень. У жовтні була прийнята програма, 139 осіб одержали допомогу майже на 14 мільйонів гривень. У цьому році в нас вже 423 людини одержали матеріальну допомогу. Це майже 110 мільйонів гривень. Найближчим часом у нас ще 70 осіб, власників, отримають допомогу. Це ще 3,5 мільйони гривень. І близько 150 пакетів у нас знаходяться на розгляді. Вже сьогодні і Володимир має на карті 2 мільйони гривень. Мільйон з міського та мільйон з обласного бюджету. Людям треба жити сьогодні і зараз, а не через там, 5 років, через 10 років. Подібна програма фінансової підтримки постраждалих внаслідок ракетних обстрілів працює і в Кривому Розі. З Дніпра Олена Медлюк, Ігор Лисковець, подробиці телеканал Інтермарафон. Єдині новини.